Це відео 27 травня поблизу Мишковицького спиртозаводу відзняв на телефон місцевий житель Віктор. На березі річки Серед загибла риба. Телефоном чоловік розповів. Прогулювався в районі Мишкович біля річки Серед. Побачив, що по воді протікає декілька мертвих рибин. Звернув увагу, що в прибережній смузі було прибито також там по 10-15, як де. Пішов подивитися вище, що відбувається. Побачив, що через труби, які проходять поперек річки Серед, тече якась рідина з виділеним великим пари. І на протилежному березі з землі ще така сама труба була. Так само з неї витікала якась рідина з виділеним пари. Заміряв температуру, мав з собою лазерний. Температура там складала більше 50 градусів. І труби були гарячі дуже. На місце чоловік викликав представників поліції та Держекоінспекції, які зафіксували масову загибель риби. Що виявили, розповів старший державний інспектор з охорони навколишнього середовища Віталій Нежвицький. Там було встановлено, що з даного спиртозаводу у річку впадає два скиди, а також рядом розташований технічна та водойма, це прутохолоджувач, який, ймовірно, призначений для охолоджування їхніх оборотних вод. Так ось, оглядом саме також було встановлено прорита такий канал, по якому вся вода з тої технічної водойми потрапила до річці. Риба була загинувша і в технічній водоймі, і в річці. Від чого загинула риба, наразі невідомо, каже Віталій Нежвицький. За його словами, це мають з'ясувати правоохоронні органи. Суму збитків, завданих довкіллю, також підрахують після завершення слідчих дій. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 6 жовтня 2021 року, вартість однієї рибини карася становить 1581 гривню, коропа – 3706 гривень та товстолоба – 1581 гривню. Ми побували на місці, де виявили загиблу рибу. Це технічна водойма, яку підприємство використовує для виробничих потреб. Рибалка Володимир розповів, підприємство тривалий час не працювало, тому місцеві запустили сюди рибу. Карась, карпи були, пару товстолобів було. Ну, карпа я лічно сам тут ловив. У Мишковичах були представники громадського об'єднання «Протидія корупції та моніторинг екології «Скеля». На рану, коли ми вже всі з'їхалися сюди, ми були здивовані, оскільки працівники заводу і не тільки. Ну, нам невідомо ще хто був, бралися поспіхом хоронити цю рибу. Вони забрали рибу, завезли на зелену зону лісу, викопали яму, почали закопувати. Коли ми запитали юриста підприємства, для чого ви це закопуєте, тобто ви не є уповноважені люди на утилізацію цього всього, це є велика проблема, там він пояснити не зміг. Щоб дізнатися, чому загинула риба та що збираються робити на підприємстві, аби не допустити подальшого забруднення річки Серед, ми звернулися до адміністрації підприємства. До приміщення нас не пустили. Охоронець, який назвався Сергієм, повідомив, що директора та юриста на місці немає. Упродовж дня ми кілька разів телефонували директору спиртозаводу Василю Чобанюку, аби отримати коментар. Чоловік не вийшов на зв'язок. Напередодні повідомив, що підприємство не має стосунку до загибелі риби. У поліції нам повідомили. Працівниками поліції були відібрані взірці води з річки Серед, а також з технічного водоймища Мишковицького спиртозаводу. Відповідно, також були відібрані взірці риби для проведення експертизи. Після проведення експертизи буде з'ясовано, власне, від чого померла ця риба. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 236 Кримінального кодексу України – це порушення екологічної безпеки. Про результати експертизи повідомлять згодом, розповів Сергій Крета. За коментарем ми звернулися також до спеціалізованої екологічної прокуратури області, яка здійснює процесуальне керівництво слідчими діями. Ми очікуємо висновки фахівців з приводу наявності забруднення, причин загибелі риби і після чого буде відповідно далі проводитися розслідування з врахуванням цих факторів. Є, звичайно, розумні терміни для того, щоб максимально швидко це все зробити, провести відповідні експертизи і дати вже тоді оцінку. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.